Здесь на земле мы только странники, часто путь далекий ждет. Порою ноги от усталости болят, но в небе Родина нас ждет. Там, в небесах, ангелы поют, в дивных небесах Родина нас ждет. Там, в небесах, ангелы поют, в дивных небесах Родина нас ждет. Дорогой дальней, дорогие друзья, вы расскажите людям всем, как велика любовь Спасителя Христа, что в небе Родина нас ждет. Там, в небесах, ангелы поют, в дивных небесах Родина нас ждет. Друзей своих встречаем мы, снова путь далекий ждет. Увидимся вновь Спасителя Христа, ведь в небе Родина нас ждет. Там, в небесах, ангелы поют, Родина нас ждет. Там, в небесах, ангелы поют, в дивных небесах Родина нас ждет. Бог с тобой, доколе свидимся.
Молись ты прекрасна, цвіт життя чудовий, ти весняна квітка молодечих літ. Ой, чому ж так скоро я не лиш чарівний, близько чей погаствий в скронях сивина. Ой, чому ж так скоро я не лиш чарівний, близько чей погаствий в скронях сивина. Щоб заплатити, щоб ти лишилась завжди нероздільно до кінця цвісти. Скоро так проходять роки золоті, безпощадно хочеш відійти. Скоро так проходять роки золоті, і ти безпощадно хочеш відійти. Міг повернути ті чарівні крила і вогонь любові і сили повернуть. Юність сеє щастя днів моїх тривожних, що злетіли в бурях на земнім шляху. Юність сеє щастя днів моїх тривожних, що злетіли в бурях на земнім шляху. Не сумуй же, брате, є надія в Бозі. Цю нужду у людях знав Отець завжди. Недаремно руки. Слава Богу, брати і сестри! Вітаю вас всіх від імені родини брата Василя Познюра, який відійшов вічність, вся родина, діти. Від себе вітаємо вас всіх і від родини. Дякуємо, що ви прийшли на це служіння, похоронне служіння, так ми називаємо, похоронне служіння. Перед тим, як ми будемо починати далі, я буду читати Слово Боже, а перед тим, прочитаю Слово Боже, хочу трошки сказати свідоцтво. Брати і сестри, тому що я виріс в одній церкві з братом Василем. Василь Нікіфорович Познюр. Народився 1930 року. Прожив 89 років. 1 квітня було йому, 1 апреля йому було 89 років. Має семеро дітей.
Один народили вони з жінкою 7 дітей, один помер в 2003 році в возрасті 40 років в штат Вашингтон. А брата Василя і його дружину, його сім'ю, я знаю, як вже, мабуть, ну, як знаєте, як ми виростаємо, жили в одному селі, віруючи, дружна церква була, гоніння було. Наша церква образувалася, брат Василь був мій тато і наші батьки, і брат Василь, це була перша молодіж церкви. Перша молодіж, тому що перед ними повірили їхні батьки. Зразу після революції, коли приїхали з Америки брати, які були на заробітках, коли вернувся Воронаєв, коли вернувся Шмідт, коли вернулись старші, в наш край вернувся брат Григорій Ільчук. Григорій Ільчук, можливо, хто таку чув фамілію, брат Володя Чернєвський не раз нагадував. І поверталися з Америки, поверталися в 1910-х, 15-х, 17-х роках, поверталися заробітчани. І повірили тут в Америці. Всі брати, багато, це тільки, що ми знаємо трошки з історії, але багато повірувало. І йшли, і проповідували. Приїхали в свої села, на свою, так як брат Григорій Ільчук приїхав до нас, Стадники таке село, від нашого села було кілометрів 10. І вони ходили групою і проповідували. І зайшли в наше село і почали проповідувати. І один з наших, не з моїх дідів, але з наших дідів, Онисько його було звати, він стояв теж на вулиці, і дали йому Євангелію, вручили йому Євангелію. І він стояв, і вона відкрилася, сама йому відкрилася Євангелія. І він почав читати Євангеліє, і став віруючий. І так почалися в нас віруючі в селі. Була церква, за Польщі, ми той час жили, на Западній Україні, і збудували молитвений дом. В селі перший молитвений дом збудували і зареєстрували, тому що тоді ще в нас була польська влада, і зареєстрували церкву. І там збиралися. І збиралися в тому молитвеному домі під час війни, до війни, під час війни, коли в 1961 році при хрущовській власті було созданий такий указ, що значить культ о релігії, і, значить, дітям до 18 років не дозволялось ходити в молитвені дома, собрання. Якщо виконують те, то, значить, дом буде. Якщо ви не виконуєте того правила, того закону, то дома у вас заберуть. Мені було 5-6 років на той час, я пам'ятаю, як приїхав бульдозер, великий трактор, і розбирав молитвений дом, розсунув, зарівняли те місце. Брата Степана Михалінчика, родичі, дід Юхім там жив, його дворі був молитвений дом, і після того ми збиралися всі по хатах. Значить, церква пішла, забрали в нас реєстрацію, молитвений дом розкидали, і церква, віруючи, збиралась по хатах. Це так дуже коротко. Пам'ятаю брата Василя, можливо, з 2-3 років, як став ходити. Вони жили від нас на слідуючій вулиці. Через город можна було дуже легко пройти. Коли щось треба було піти туди, чи щось занести, чи щось нам давали, мене мама посилала, і я з маленьких років ходив до їх додому. Я знаю, в них 7 дітей були. Мої ровесники, трошки молодші, трошки старші. І я пам'ятаю те життя їхнє. Брат Василь завжди був усміхнений, дуже добра людина. Дуже добра людина. Його жінка звали Євгенія, а в селі просто звали Василь і Женька. Була одарована Духом Святим, через неї говорив Дух Святий, вона була пророчиця. Ви знаєте, жити в тій маленькій хаті, де одна спальня, 7 дітей і тільки кухня, це так не було легко. І кожен день чи через день хтось приходив молитись. Приїжджали з других сіл, приїжджали з міст, зібрання були. Брат Василь ніколи нічого не висказав. Завжди моляться, часом і треба роботу зоставити. Жили дуже свято, в страсі Божому. Дуже була прикладна сім'я, брат Василь і його дружина Женя. Дуже була прикладна сім'я, вони дуже боялися Бога. Дуже боялися Бога. Чи то на роботі, чи де вони поводились, завжди можна було бачити, що то є християни.
Ви знаєте, брат Василь мав якийсь такий природній талант. Він був главним ветеринаром села. Всі до нього ходили. Що треба було зробити, йшли до нього. Він був главним механіком. Він все знав. Треба машинку швейну комусь, у когось є машина. Знаєте, що та чи рукою крутили, чи ногами. Він завжди, ніколи не оставляв. Чи то віруючі люди, чи не віруючі. Ішов, треба щось підказати, щось зробити, помогти. Сам хоч жив в бідноті, але він завжди мав добре слово і завжди ходив, помагав. Я, ви знаєте, можна розказувати дуже багато. Його онучка Оля Опанасевич зробила оце відео, що грала музика і показували фотографії, яких 10-15 хвилин. Браття, сестри, 10-15 хвилин, і що то все життя? Хіба то все розкажеш? Хіба то все побачиш, що то пройшло за життя? Не раз багато є похорони, тут показують відео. Все гарно, ми все любимо, побачимо фотографії, послухаємо пісні, музику. Але ж то 15-20 хвилин. А брат прожив 89 років, браття, сестри, але в Бога все пишеться. Да, в нас остаються касети, в нас остаються відео, остаються фотографії. Ми все маємо, пам'ятаємо, браття, сестри, але в Бога пишеться пам'ятна книга. Ви знаєте, я брат Василь був другом з моїм татом, і вони розказували дуже багато історій. Ви знаєте, вони були в таких критичних ситуаціях, їх, коли вони були молоді, їх було 12 братів. Рік-два різниця так, можливо, до двох, але не більше, навіть і три, але вони дружили так. І були в таких складних обстановках, і то були післявоєнні часи, в нас там дуже тяжко було. І вони були в таких місцях, і після того, як призивала в день, влада призивала одна, а вночі власть мінялася, другі призивали. І треба було щось говорити, треба відповідати. І вони кожного разу після влади, чи десь вони мали такі критичні ситуації, вони заходили молитися. І Духом Святим було сказано їм кожному, що вони, як їм поступати, і що буде, Дух Святий предвіщав. Це сім'ї, на ті часи люди жили завжди, щось мали рішати, щось робили, кудись вирішали, завжди ставали на коліна і молилися. І це в їхньому домі дуже було багато молитв і пророчств. Коротко скажу навіть про себе, про свідоцтво, що про мене було сказано. Ви знаєте, я йшов з армії, і там у нас від київської траси, від основної траси до нашого села ходили автобуси, їздили машини, 3 кілометри. Але я там зупинився, я думаю, пройду пішком. То недалеко, я йду з армії якраз перед Новим роком, гарна погода, такий морозець, так легко йдеться. І так собі думаю, я ще молодий, вже відслужив, тепер йду додому, трошки поживу, я ще нічим не зв'язаний, я ще молодий, а там будемо бачити, як буде життя. Я приходжу додому, а це була п'ятниця, а в нас кожну п'ятницю була молитва. Наші мами, сестри, старші брати, які не робили, збиралися в їхньому домі і молиться. Я побув вдома, можливо, 15 хвилин, і приходить мама з молитви. Я знав, що вона прийшла з молитви, бо вона прийшла трошки вдіта гарніше, не так, як на дворі ходять, знаєте, щось роблять. Вона заходить і каже, що була на молитві, каже, і було сказано через сестру Женю, каже, що йде твоє чадо додому. І строїть плани, розмишляє це все. Ви знаєте, то пройшло якісь, то можливо в ті часи, в мене руки і ноги почали труситися. Думаю, Господи, як ти все знаєш? Я ніяких планів таких не строїв собі, щось там такого, знаєте, а ще я виріс віруючій сім'ї, я теж любив Бога, боявся Бога. Але то пройшло які півчаса, я йшов, думав, а мама моя молилася в тому домі. І духом було сказано. Мама знала, ждали мене, що я прийду з армії, але що іменно в той день і в той час, що я прийду, вона ніколи того не знала. Але то так було. Я йшов, розмишляв, а вони молилися, і було сказано, що йде чадо додому і строїть плани, розмишляє. І я прийшов додому, і було сказано Духом Святим. Браття, сестри, ви знаєте, коли Дух Святий діяв, коли говорив, у нас був страх божественний, не тільки в мені, я знаю у вас багатьох переживань. Ви знаєте, я був в багатьох похоронах останні часи, в різних церквах, в Башинського, там, де Надєжда, де старші люди відходили, читали біографії, розказували свідоцтва, як люди тяжко трудилися,
переїжджали з місця на місце, чи то на Дальній Восток, чи в Киргизію, дехто переїжджав, тому що гонення були. Що переживали? Великі сім'ї, по 7 дітей, по 12 дітей. Я схиляю голову перед нашими старшими братами. Хай вас Бог благословить, хто ще ви є в живих. Не мовчіть, розказуйте свої свідоцтва. Діліться в своїх сім'ях. Хай діти знають, хай молодь знає, хай підростаюче покоління знає, що є живий Бог, що є живий Бог. Знаєте, ми зараз живемо достатньо, матеріально достатньо. Ми забуваємо трохи все. Ми надіємося на свої сили, на свої ресурси. Ми робимо, ми навчимось, ми маємо хороші позиції, хороші роботи. Це все є правильно, це все є добре, браття і сестри. Але треба жити і завжди молитися, і довіратися Слову Божому, довіратися Духові Святому. Ви знаєте, брат Василь – це для мене був прикладом, я теж виростав, він завжди проповідував, навіть грав на баяні. Вечорами часом десь збиралися на вулиці, співали віруючі пісні, розказували історії, розказували свідоцтва з часів війни. Браті розказували, як сиділи в тюрмах. В таких часах ми живали, в таких часах ми жили з такими братами. І сьогодні брат Василь, він відійшов прошлу суботу, відійшов вічність, сьогодні похоронне служіння. Я від себе, від своєї сім'ї, сім'ї Позніор, приношу співчуття, хай вас Бог благословить надалі. Подражайте своєму батькові, діти, онуки, правнуки, подражайте. Дивіться фотографії, згадуйте і живіть так, як жив ваш тато і ваша мама. Хай вас Господь тому благословить. Браті, сестри, ми будемо мати похоронне служіння, ми будемо чути ще біографію. Я трошки розказав своєї пам'яті, я міг би багато довше говорити, багато розказувати історії, тому що ви знаєте, що деякі брати старші, чи то сестри, які переносили гоніння, які мають навіть і способності, вони описують книги. І то є цікаво прочитати. Я тільки декілька, що мені так скоро прийшло на пам'ять, поділився з нами, з вами. І в ці дні я теж в такому якби переживанні, згадуючи життя брата Василя Позньора, з любов'ю, з такою повагою. То все було, як то кажуть, на очах. Ми то все знали, переживали, говорили, піддержували один одного. І то все, браття, сестри, нас зріднило в тому Божа любов. Божа любов. Бог так полюбив нас, що дав нам життя, дав спасіння, дав прощення. І для всіх, хто вірує, дав надію на вічне життя. Ви знаєте, я хочу звернутися до родини, до дітей, до всіх. Це є сум, тому що сталося раптово. Ще думали, що ще тато поживе. Але не треба сумувати, браття, сестри, не треба сумувати. Я знаю, скільки в нас похоронів було, завжди говорять. Ми віруючі, і наші батьки говорили своїм батькам, і ми своїм батькам говорили. Не говорили, що прощавайте назовсім. До встречі, до зустрічі. Прийде час, і ми всі разом будемо там в небі. Перед тим, як ми будемо просити благословіння на цей час, на похоронне служіння, я прочитаю Слово Боже для всіх нас, особливо для родини. Де є написано послання к Фесалонікійцям. Перше послання к Фесалонікійцям. Це буде 4 глава з 13 стиха. Для нас всі дуже відомі слова, але я прочитаю їх для вас всіх, для себе і особливо для родини. І ми будемо просити Божого благословення. «Не хочу же оставить вас, братія, в неведенні об умерших, дабы ви не скорбели, как прочие, не имеющие надежды». Ибо если мы веруем, что Иисус умер и воскрес, то и умерших в Иисусе Бог приведет с Ним. Ибо сие говорим вам Словом Господним, что мы, живущие, оставшиеся до пришествия Господня, не предупредим умерших, потому что Сам Господь при возвещении, при гласе Архангела и трубе Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках, встретение Господу на воздухе, и так всегда с Господом будем. Итак, утешайте друг друга всеми словами. Братья и сестры, в нас есть велика надія.
в нас є велика надія. Да, приходять розлучення, приходить час, треба розставатися. Бувають випадки, що треба, батьки дітей хоронять, а сьогодні діти хоронять батька в старому, вже в літах, дожив добре, з Богом, в вірі відійшов до Господа. І Слово Боже, і я думаю, що кожен з нас, хто буде приходити, ну, бажати, співчувати, браття і сестри, не сумуємо занадто. Тому що апостол Павло пише, що не оставлю вас в невіданні. Слово Боже нас учить, що прийде той день, коли ми всі, вся церква, всі віруючі, зустрінуться у них Господа нашого Ісуса Христа. Утішайте друг друга всіми словами. Потішаємо вас, хай вас Бог благословить, і це служіння хай Бог благословить. Ще будуть співи, буде біографія, будуть проповіді, а ми зараз встанемо на наші ноги і попросимо Божого благословіння. Господи Боже, в цей вечірній час ми, як одна сім'я, як діти Твої, Господь, прийшли на це місце разом з родиною брата Василя Познера, який відійшов вже в вічність, Господи, провести його як останню дорогу, Господі, так як поступити по Слову Твому, яке написано, що прах ми і в прах возвратиться. Господі, людина є прах і в прах возвратиться, і буде віддана для землі, Господь. Але ми, віруючи, Господі, ми повірили в Тебе, Господі, ми прийняли Тебе як свого Спасителя, надіємось і віримо, що Ти живий, Господь, і прийде той день, Господь, коли при трубі, Господь, при гласі Архангела, Господі, ми всі зустрінемося, Господі, мертві воскреснуть перше, а ми потім змінимося, і всі будемо разом в вічному небі. Слава Тобі за надію, Господь! Благослови родину, благослови це служіння сьогодні вечором, завтра, вівторок, коли буде служіння там, на кладбищі, благослови, Господь! Весь хід цього служіння благослови імені Твому святому. Хай буде слава, хвала навіки. Амінь. Будемо стояти, Отче Небесний, всі разом мною співати. Отче Небесний, Боже могучий, Ти
Коли життя дорога нелеста і непроста, і часто сльози, смуток на очах, то я тоді лиш мрію про той берег золотий і побачити надію й край святий. І там всі тривоги, весь мій смуток зникне вмить, коли скінчиться дорога там, де берег золотий. Побачу я Ісуса, Він є цар країні тій, до Нього пригорнуся назавжди. Побачу я Ісуса, Він є цар країні тій, до Нього пригорнуся назавжди. В житті усе дочасне промине неначе сон, вся слава і багатство пролетять. Скарби я складаю в тій країні, де краса, там Ісус мене чекає в небесах. І там всі тривоги, весь мій смуток зникне вмить, коли скінчиться дорога там, де берег золотий. Побачу я Ісуса, Він є цар країні тій, до Нього пригорнуся назавжди. Побачу я Ісуса, Він є цар країні тій, до Нього пригорнуся назавжди. Тому вперед іду я до тих славних берегів, і більше не хвилююся в душі. Зникає вся тривога, бо йду у край святий. Там панує мир чудовий, неземний. І там всі тривоги, весь мій смуток зникне вмить, коли скінчиться дорога там, де берег золотий. Побачу я Ісуса, Він є цар в країні тій, до Нього пригорнуся назавжди. І там всі тривоги, весь мій смуток зникне вмить, коли скінчиться дорога там, де берег золотий. Побачу я Ісуса, Він є цар в країні тій, до Нього пригорнуся назавжди. Побачу я Ісуса, Він є цар в країні тій, до Нього пригорнуся назавжди. Слава Богу. Слава Богу. Може, хто-то думає, за що ж, слава Богу. Людина померла, смуток, скорбота. Но, як брат нагадував, брат Віктор, що слава Богу за надію, яку ми маємо. Надію на зустріч, де брат Віктор читав, дуже слово, яке
сильне. І ніхто не сумнівається в істинності Слова Божого, тому що ми маємо наглядний приклад сьогодні, де Слово Боже каже, «Спорох ти взяти, і порох ти повернешся, а дух повернеться той, хто йому дав, хто його дав йому». Що таке життя наше? Слово Боже також підтверджує це, як пар, який з'являється на короткий час і зникає. Це як іскорка, яка засвітилася, піднялась вгору і згасла. І сьогодні ми бачимо іскорка життя нашого батька, згасла на цій землі. Но вона засяяла в вічності. За що слава нашому Богу? Хочу прочитати коротеньку біографію нашого батька. Хоча біографія кожної людини однаково, знаєте, народився, женився і помер. Ну, але ж так, трошки деякі спомин на ми з сім'єю і з родиною так нагадали. І ну, хочу коротенько прочитати. Познюр Василь Нечипорович, ну, його знають як Нікіфорович. По-русски Нікіфорович. Народився 1 квітня 30-го року в Україні. Рівненська область, село Ілін. Простій селянській сім'ї. У молодих роках почав відвідувати служіння. Сім'я була невіруюча, але ж він почав відвідувати служіння. На той час в селі була вже сильна церква християн Вірі Івановської, де брат Віктор вже нагадував. Де скоро, значить, він і покаявся. Одружився з Гринчук Євгенією Макарівною в січні 54-го року, з якою прожили разом 48 років. Пам'ятаю, коли ми були маленькі, мама дуже серйозно захворіла, що надії на життя не було. І дуже довго пролежала в тубдиспансері. І пам'ятаю з її слів вже, з її розказів, що вона казала, я що дуже крепко молилася, щоб Бог продовжує її життя хоча б декілька років, щоб діти підросли. Але ж, слава Богу, він продовжив їй життя аж до 70 років. Відійшла мама у вічність у віці 70 років у 2002 році, якраз на день П'ятидесятниці. І через 17 років відійшов у вічність тато також на день П'ятидесятниці. Після одруження тата його зразу забрали до армії. І як біографія кожного християнина тих років, за відказу від зброї, тюрма, де він відбув майже 3 роки. Після звільнення повернувся додому, Бог його зберіг і був з ним. Коли тато повернувся додому з в'язниці, він прийняв святе водне хрещення. Наші батьки мали 7 дітей, 3 дочки і 4 сина. Один із синів, як Віктор нагадував, його ім'я теж Василій, після невеликовної хвороби відійшов у вічність у 2004 році. Всі діти одружені, у тата є 36 внуків і 41 правнук. Тато проживав з мамою в селі Ілін до 2001 року. У 2001 році тато переїхав до Америки сам. Можуть бути якісь питання чи якісь непорозуміння, чому він сам приїхав. Тому що мами чому-то не стало у базі даних в комп'ютері. І вони сказали, що у вас не існує. Ви якби померли. А чому, це невідомо. Тому-то тато мусив їхати без мами, а мама вже пізніше, в
після вияснення повинна була приїхати. Але так їм і не судилося більше зустрітися на цій землі, тому що мама померла там. Ну, це вже інша історія і біографія. З молодих років життя він мав охоту і бажання служити Богу і допомагати другим, наскільки зміг це робити. Із розповіді бабусі, у дитинстві він любив будувати. Збирав маленькі дощечки і строїв домики. Як тато виростав в селі, люди постійно просили його допомоги на будівництві, тому що в його був талант до цього. Його рука була у більшості домів у селі, і він був завжди готовий допомогти і в селі, і в окружних селах. Тато був майстер на всі руки, як Віктор говорив, і ветеринар, і механік, і на всі руки був майстер, як кажуть. Я тут вже не описував, Віктор згадав. Його талант з роками зростав все більше і більше. Він був і архітектор, і будівничий. З часом він збудував добротний дім в Україні, теж свій добротний дім. Коли йому було вже 70 років, перед в'їздом до Америки, він продовжував допомагати в будівництві людям. Тато любив Бога, служив у церкві і допомагав всім, де бачив потребу. Коли тато приїхав до Америки, він тут відкрив ще один талант для себе, хоча цей талант був в нього давно, просто не за браком часу він його не міг втілювати в життя. Це шити. Пошиття кашкети, фуражки. Я думаю, всі старші брати знають про ці фуражки. Багато хто ходить в них. До речі, декілька залишилося ще. Ми там дивилися його в квартирі. Якщо хто має бажання придбати на пам'ять, можете звернутися. Він був завжди енергійний, з посмішкою на устах. Він дуже любив своїх дітей, внуків і правнуків. Він також тримав це взамін. Тато часто вчив любити нашого Господа і Його Слово. Тато любив багато читати і розсуждати над Словом Божим. Дуже любив молитвенні служіння, посвящати молитвенні служіння. Він був дуже добрий тато, він був для нас великим прикладом, він був чоловіком Божим, вірний своїй дружині і своїй сім'ї. І Бог виконав його бажання спокійно відійти в вічність, нікого не затруднюючи. Ми вдячні Богові і нашому татові за це. Слава Богу. Я небо нове й нову землю.
Минають роки, минуть віки, вмирають люди, ласно зірки, і ти відійдеш у певний час, покинеш землю, покинеш нас. І ти відійдеш у певний час, покинеш землю, покинеш нас. І це навічно без вороття, а за межею вічне життя. Подумай, друже, не відкладай, куди потрапиш, чи в ад, чи в рай. Подумай, друже, не відкладай, куди потрапиш, чи в ад, чи в рай. Є Бог на небі, Творець світів, Христа Ісуса, Він воскресив. Господь спасіння собою дав, щоб кожен вічність у ньому мав. Господь спасіння собою дав, щоб кожен вічність у ньому мав. Вже недалеко прихід Христа, ось залунає сурма свята. Чи ти готовий його зустріть? І що ти скажеш йому в ту мить? Чи ти готовий його зустріть? І що ти скажеш йому в ту мить? Христос ріднитись кличе усіх, бо забере він лише своїх. Тож не барися, час дорогий, Христові серце своє відкрий. Тож не барися, час дорогий, Христові серце своє відкрий. Не буде смерті. Смерть страшна щодня ходить з косою і збирає багаті жнива. Молодих вона косить з росою і лягають старі, мов трава. Хто не знає, яка вона люта, і хто скаже: «Не йди до мене!» Вона може усюди прибути та принести і горя, і біди. Від Адама й донині охоче до могили вона всіх кладе, хоч мільйони казали: «Не хочем!» Не минула нікого ніде. А смерть люта сміється косою, без уставу дні й ночі працює, кладе рівні ряди за собою, і благань вона
жодних не чує. Батьки плачуть по дітях, вмлівають, стогнуть діти по батьковій ненці. Ах, як мало всі радості мають, даному кожному щастя по жменці. Любі друзі, скажіть, чи так завжди буде смерть страшна поміж нас лютувати? Чи сваволі її вже не буде кінця, і ніхто не пішле її спати? Чи ж то завжди буде проливатися кров, і будуть завжди заплакані очі? Чи наприйде на землю нарешті любов, і пролинуть страждань темні ночі? Чи не зміниться доля вдови й сироти? Чи смерть вік панувати буде в світі? О, ні, певно, вже мусить життя надійти, що засвітить, як сонечко в літі. Бо воскреслий Христос на цю землю прийде, і Він скаже смерть люту зв'язати, гіркі сльози з очей своїх вірних зітре, і ніхто вже не буде страждати. А до тих, що у могилах по всій землі сплять, Він всевладно промовить: «Вставайте! Воскресіння ви пісню співайте!» Вірні встануть Христа зустрічать, і в устах їх бренітиме пісня свята для святого Всевишнього Бога. Хвалу й честь принесуть для Ісуса Христа і забудуть враз смерті тривогу. Там пісням їм та щастю не буде кінця, і боятися смерті не будуть. Бог складе на їх голови слави вінця. Вони горе та муки навіки забудуть. Стануть грішні, які зневажали Христа і глузували з пролитої крові, лихословили Господа їхні уста і відкидали насіння любові. І тоді зрозуміють помилку життя всі невірні і враз заридають. Але пізно, не буде тоді каяття, їх чекатиме горе відчаю. Друже мій, життя днів ти в гріхах не марнуй, а живи для Христа і воскресіння, і собі ти кайданів неволі не куй. Вір, воскреслий тобі дасть спасіння. Смерть панує, регоче, лютує, над людьми повновладно сама. Та день близько надходить, вже чую, як ми скажем: більш смерті нема. Слава Богу. Перш за все, я хотів би висловити співчуття з приводу втрати вашого тата, діда, прадіда. Хай Господь благословить вас і поможе вам перенести ту втрату, яку ви сьогодні маєте. Я хотів би звернутися до Слова Божого разом з вами. Місце Слова Божого, яке я буду читати, є записане книга Євреїв, Пістання до Євреїв, 13 розділ із 7 віршу. «Пам'ятайте наставників ваших, которые проповедовали вам Слово Божье, и, взирая на кончину их, подражайте вере их. Иисус Христос вчера, сегодня и вовеки тот же». Ви знаєте, я брата Василя знаю з того часу, як я приїхав до Америки. І навіть сьогодні, коли я зайшов на це служіння, мені згадалося
Як не раз брат Василь любив приходити на служіння дуже зараню. І він любив завжди робити одну річ. Він завжди, я так розумію, любив спів такого чоловічого хору, гарних таких псалмів. Він приносив туди диск і просив включити перед служінням, щоб люди могли послухати прекрасний назидательний спів, через що славилося ім'я Господнє. Знаєте, як наші старші люди так ніжно називають, вони їздять в роднічок, і мені приходиться возити їх кожен день. І ви знаєте, дуже часто брат Василь їздив поруч зі мною. І те, що я можу сказати за цього чоловіка, навіть так сьогодні ми їхали, і хтось згадав, що брат Василь відійшов у вічність. І хтось з людей сказав таку характеристику за нього. Це була свята людина. Знаєте, дуже часто, коли люди відходять в вічність, ти думаєш, що сказати за цю людину. Але люди, не задумуючись, коли почули, що цей чоловік війшов до Господа, це була свята людина, яка служила Господу. Я пам'ятаю не раз, коли ми їхали і розмовляли, він завжди старався якісь питання з Біблії задавати, якісь біблійні загадки. Завжди в нього було щось таке, розговор про Слово Господнє. Приємно згадувати, коли люди навіть в старшому віці завжди стараються думати над Словом Господнім, стараються жити по Слову Господньому. Ви знаєте, можливо, ми не чули гучних проповідей від брата Василя, але один із проповідників сказав таку фразу: «Ми проповідуємо Ісуса Христа, але інколи, коли потрібно для цього, користуємо слова». Його проповідь була якраз такою. Він проповідував Ісуса Христа своїм життям. Ви знаєте, дуже важливо дивитися на життя ось таких людей, які проповідують Ісуса Христа своїм життям. І як хор співав, праведним скаже: «Прийдіте, давно вас вже жде вічне життя». Ви знаєте, ми всі християни, діти Божі, розуміємо, що ми всі йдемо в Царство Небесне, яке уготоване нам Господом. Ісус Христос віддав своє життя для нас. Ісус Христос це зробив для того, щоб ми мали надію на вічне життя. І як уже нам брати говорили, що ми не печалилися чрезмірно. І сьогодні брат Василь мовчазну останню проповідь говорить для нас, що всі ми повинні бути готові до зустрічі з нашим Господом. Я буду читати місце Слова Божого вже для всіх нас, яке є записане в книгі пророка Ісаїї, 38 глава, 17 і 19 включно вірші. «Вот во благо мне была сильная горесть, и ты избавил душу мою от рва погибели, бросил все грехи мои за кребет свой, ибо не преисподняя славит тебя, не смерть восхваляет тебя, не нешедшие в могилу уповают на истину твою. Живой, только живой прославит тебя, как я ныне. Отец возвестит детям истину твою». Сьогодні Господь говорить вже до нас, що тільки тоді, коли ми живі, коли ми сьогодні ще маємо життя, дихання в ноздрях наших, ми можемо прославляти Господа життям нашим. Ми можемо проповідувати Ісуса Христа життям нашим, поступками нашими. Як я вже читав, де в Писанні до євреїв написано: «Взирає на кончину і подражайте віри їх». Ми бачимо в Писанні дуже багато людей Божих, які йшли за Господом, сьогодні являються прикладом для нас подражати їхній вірі. Поступати так, як говорить Господь. Ви знаєте, дуже важливо в нашому житті, коли ще ми живі. Якщо ми маємо якісь моменти в нашому житті, як написано, я хочу прочитати ще одне місце Слова Божого, яке є записане в Откровенні Івана Богослова, 22 глава, із першого віршу. «І показав мені чистую ріку, води жизни, светлую, как кристалл, исходящую от престола Бога и Отца. Среди улиц его и по ту, и по другую сторону реки,
Ріки – древо жизні, 12 раз приносящие плоди, дающие на каждый месяц плод свой, и листья дерева для исцеления народов, и ничего уже не будет проклятого, но престол Бога и Агнца будет в нем, и рабы его будут служить ему, и узрят лицо его, и имя его будет на челах их, и ночи не будет там, и не будут иметь нужды ни в светильнике, ни в свете солнечном, ибо Господь Бог освещает их, и будут царствовать во веки веков. И сказал мне, сии слова верны и истинны. И Господь Бог святых пророков послал ангела своего показать рабам своим то, чему надлежит быть вскоре. Все гряду скоро, блажен соблюдающий слова пророчества книги сей. Я, Иоанн, видел и слышал сие. Когда же услышал и увидел, пал к ногам ангела, показывающего мне сие, чтобы поклониться ему. Но он сказал мне, смотри, не делай сего, ибо я сослужитель тебе и братьям твоим, пророкам и соблюдающим слова книги сей. Богу поклонись. И сказал мне, не запечатлевай слов пророчества книги сей, ибо время близко. Неправедный пусть еще делает неправду. Нечистый пусть еще сквернится, праведный да творит правду еще, и святой да освящается еще. Все гряду скоро, и возмездие мое со мною, чтобы воздать каждому по делам его. Я есть Альфа и Омега, начало и конец, первый и последний. Блаженны те, которые соблюдают заповеди его, чтобы иметь им право на древо жизни и войти в город воротами. Для живых сегодня сказано, святый нехай освящается еще. Праведный нехай творить правду еще. Мы, діти Божі, маємо слідувати Господнім істинам, Господнім правилам, Господньому Слову. Настане час, настане день, як хор співав, як я вже нагадував, праведним скаже прийдіти. Як важливо наше життя прожити так, щоб коли Господь буде говорити праведним, скаже прийдіти, щоб це стосувалося нас. Як ми читаємо, де говорить Слово Господнє, добрий і вірний раб, рабу, який служив Господу, войди в радість Господина твоєго. Життя, яке прожити не надарма, життя, яке прожити для слави Господньої, життя, яке принесло плід для слави Господньої, це благословенне життя, це святе життя, це життя достойне Господа. Хай Господь всіх нас благословить сьогодні, приложити це до серця нашого. І коли ми маємо життя, жити согласно Божого Слова, жити достойно імені Господа Ісуса Христа, жити достойно імені Господньої дитини. Хай нас Господь благословить для цього, що взирає на кончину тих, хто пройшов перед нами, хто через всі трудності, як вже сьогодні говорив, навіть через тюрми пройшли, але залишилися вірними Господу. Сьогодні ми маємо прекрасне життя, благословенне життя від Господа. Ми маємо все, але сьогодні Господь так само, як я читав, Господь сьогодні, вчора і вовеки той же. Господь так само хоче від нас, щоб ми були такими же, хто служить Господу, вірними Йому, довірялися Йому, служили Йому. Хай нас для цього благословить Господь. І всі, хто сьогодні скорбить серцем, хай Господь пошле свою втіху. Бо ми знаємо і маємо надію, що ми всі унаслідуємо той город, про який я читав, який уготований всім тим, хто останеться вірним Господу. Написано, побіждаючий наслідує все. Амінь. Thank you.
Хвилини дні біжать хутенько, не зупиняючись на мить. І так за часом час тихенько біжить все швидше вдалечі. Мудро нам поможи використовувати часи, бо дні лукаві надійшли. Мудро нам поможи використовувати часи, бо дні лукаві надійшли. Своя година кожній справі, що звершується на землі. Для всього є свій час під небом, відміряний Богом самим. Наші дні дати нам, відрахувати нам хвилини, відміряв кожному життя.
кожному життя. Колись свій час ми народились, час прийде, будем помирати. І як життя своє прожили, судді будем відповідати. Кожну мить ти ціни, бо це життя короткочасне, дається нам лиш тільки раз. Кожну мить ти ціни, бо це життя короткочасне, дається нам лиш тільки раз. Слава Господу, браті і сестри. Нам уже брат сказав, за що слава Господу. Я думаю, що ми без сумнення з ним согласні. Є за що благодарить Господа. Я хочу обратити внимание на Слово Божье прежде всего. Это будет книга Откровения, 2 глава. 10 стих, где сказано так: «Не бойся ничего, что тебе надобно будет претерпеть. Вот дьявол будет ввергать из среды вас в темницу, чтобы искусить вас, и будете иметь скорбь дней 10. Будь верен до смерти, и дам тебе венец жизни». Очень хорошие слова в конце стиха, но большая часть стиха говорит совершенно о других вещах. Вы знаете, сегодня из биографии и жизни служения нашего брата мы слышали о его жизни, о его поступках, хождении, делах. И, значит, брат Леня, как сын, он говорит, участвовал брат и в служении в церкви, и проповедовал. И мне такая мысль пришла, я не слышал его проповеди ни разу в жизни, просто не довелось. И сразу же другая мысль, но как много сегодня он проповедует. Сегодня, как уже брат Веня сейчас говорил, он нам проповедует. Как много он сказал нам сегодня. И невольно вспоминаешь из главы, которая именуется главой веры, слова, которые сказаны о праведниках. Одним из них был Авель, и сказано о вере, что вера Авеля, ею он говорит и по смерти, и сейчас говорит. Верой он говорит и сейчас. Молчаливый проповедник перед нами, друзья. Его жизнь прошла, его жизнь на земле закончилась. Я вспоминаю, и мне тоже как бы на мысль приходит, почему о других такого не сказано, как о царе Давиде. В конце его жизни, когда он уже умер, и сказано, и закончились молитвы Давида, сына Иессеева. Закончились молитвы нашего брата, где было сказано, он очень любил молитвы. И сразу просто в сердце, знаете, так как бы с участием, Господи, да придут все молитвы брата на память пред лицо Твое.
за этих 40 с лишним правнуков, за этих внуков, за детей, за всех, да придут они на память пред лицо Твое, чтобы милость Господня не обошла. Слово Божье говорит, место Писания, которое я прочитал, сказано: «Не бойся ничего». Вы знаете, не хочется как бы заострять внимание. Брат прошел достойно жизнь свою, прожил, остался верен Господу. Вы знаете, последние слова, они меня просто приводят в восторг. Я верой вижу его в венце жизни пред Отцом Небесным, слава Богу. Потому что так Слово Божье говорит. Апостол Павел в конце своей жизни говорил подобные слова. И он говорил, что я течение совершил. Это жизнь служения Господу, он это совершил. Веру сохранил, не поколебался, остался тверд. А теперь готовится мне венец, венец правды. И не только мне, но всем возлюбившим его явление, слава Богу. И я верой вижу сейчас брата в венце этом, который дал ему праведный судья, Господь, Отец наш Небесный. Это воздаяние, это награда, это то, что приготовил Господь, Слово Божье говорит, всем любящим Его. Поэтому больше сегодня не мы как бы проповедуем, но брат проповедует нам. И как уже напоминалось и Слово Божье, взирая на кончину их жизни, нам сегодня нужно подражать вере этих людей. Нам сегодня всем необходимо подражать их вере, чтобы сохранить веру, чтобы совершить течение, то есть тот путь, на котором Господь поставил нас, чтобы мы шли и служили Господу, чтобы мы достигли спасения, чтобы мы получили венец жизни у Господа. Это наша цель, это наш путь. И здесь сказано такие слова, говорится, обращение к ангелу Смирской церкви. «Не бойся ничего». И, вы знаете, далее хотелось бы как бы чуть-чуть обратить внимание, что тебе надобно будет претерпеть. Это уже речь идет не о простых вещах, не просто о том, что где-то, может быть, там будут какие-то неустройства, а это нужно будет терпеть. И я так понимаю, из Слова Божьего мы находим, что терпение играет важнейшую роль в спасении каждого христианина. Потому что Слово Божье говорит: терпением вашим спасайте души ваши. Сегодня есть такие обстоятельства, когда только терпение поможет устоять. Когда терпение поможет сохранить веру. Когда терпение поможет не возроптать. Когда терпение поможет прославить за все Господа и быть бесстрашным пред Его лицом. Не бойся ничего. Кажется, те дни, которые проходил брат в то время, здесь упоминаются они. И здесь сказано, что дьявол будет ввергать из среды вас в темницу. И брату нашему пришлось пройти и это, хоть, может быть, по сравнению, как бы небольшой срок, но давайте себе представим 3 года в тюрьме. Я думаю, что это непростые вещи. Это непростое. Но Слово Божье говорит, если ты безбоязненно будешь проходить этот путь, это к нам, ко мне, к каждому из нас, то есть воздаяние у Господа. И я думаю, что тактика врага душ человеческих, врага душ каждого из нас не изменилась.
И если дьявол тогда ввергал в темницу, то куда он сегодня ввергает народ Божий? Если бы можно было бы задать брату сейчас вопрос и услышать ответ, как он считает, куда сегодня сатана может ввергать людей, дьявол, враг душ человеческих? Я также хочу сказать, как и брат, я познакомился только здесь, в Америке, с братом. И вы знаете, с первых встреч это было такое, ну, теплое как бы ощущение, приятное ощущение встречи. Есть люди, с которыми в жизни встречаясь, мы потом жалеем, что мы встретились с ними. Но в конечном итоге Слово Божье говорит, что, будучи научены через те обстоятельства, мы приобретаем что-то. Но есть люди, с которыми, встречаясь в жизни, мы потом остаемся довольными на всю жизнь, что мы с ними встретились. И хоть, может, небольшой отрезок времени, но я доволен, что я встретился с таким человеком в жизни. Он также мне задавал, вот я прохожу мимо, там, в роднике, и он раз за руку. Вот, ты знаешь, такая мысль, вот есть место Писания, и задает мне вопрос, сейчас не отвечай, потом ответишь. И как бы задал мне вопрос, и я пошел и размышляю, потом ответишь, когда будешь готов. И вы знаете, ни о чем другом никогда не приходилось слышать из уст его. Ни какого-то там недовольства, ропота или же еще чего-то. Вот я помню только заданные мне вопросы из Священного Писания. Это так приятно сегодня, друзья. Человек прошел достойно свой земной путь, слыша свидетельства. Слово Божье говорит, что дьявол будет ввергать из среды вас. И я так размышляю и нахожу, думаю, но сегодня, слава Богу, здесь мы пользуемся благополучием. И так написано, и это хорошо. И за это нужно благодарить Господа. Написано, что во дни благополучия пользуйся благом. И мы им пользуемся. Это данное от Господа время благословения. И я даже задавал вопрос, когда сюда приехал и когда начал работать там с братьями в роднике, я говорю, я не могу понять, по какой причине. И я задавал вопрос, я думаю, некоторые помнят, по какой причине вот Бог благословляет так народ свой. И разные ответы, разные суждения, разные как бы толкования на этот счет. И проходит какой-то период времени, и мне приходит на сердце такое. Бог благословляет народ свой. Зато сегодня мы как дети тех, которые прошли узы, которые испытали темницу, которые испытали побои, которые терпели. И вы знаете, кто-то очень правильно написал в том псалме, который мы знаем, и поется, что праху их не найти стезей. Мы еще с вами счастливы, мы имеем возможность хоронить друг друга, наших родителей, наших близких. А те, которые пошли, чтобы оказать верность Господу, они легли костьми, на их костях положены рельсы, железнодорожные пути, дороги поставлены на их путях. Потому что на вечной мерзлоте никто не хотел где-то там со стороны копать яму. Ложили их прямо там и засыпали. И думаешь, Господи, неужели они были достойны такого, как бы конца? Но когда мы удостоимся встречи с этими людьми, то мы увидим, эти люди сияют, как светило на тверде. Это праведники пред лицом Господним. И не только праведники, а праведник в сочетании со святым. Это двойной свет, это свет, как от лица Господня.
И этот путь достойно прошел наш брат, слава Богу. Сегодня просто как бы приятно свидетельствовать и говорить, хотя ты мало знаешь, но слыша и разумея, что это так, понимаешь и чувствуешь переживание это в Духе Святом, в сердце своем, удостоился. Удостоился человек не только награды у Господа, но и на земле это отмечено. На земле отмечено, и это отмечалось сегодня. Я хочу, друзья, чтобы мы понимали, что наш путь на земле, он не закончен. Нам здесь всем находящимся, и не только находящимся здесь, а и где-то кто-то там, нам придется хоронить друг друга. Нам придется, кто-то будет нас хоронить из более тех, кто молоды, здесь присутствуют. Потому что таков цикл на земле. Одно сменяет другое. Поколение сменяет поколение. И так проходит жизнь. Это установлено Господом. Но Слово Божье говорит, мне хотелось бы обратиться еще к одному месту Писания, где сказано в послании к евреям, это 11 глава. Я прочитаю один стих, 36 стих. «Другие испытали поругание и побои, а также узы и темницу». Мы отчасти уже об этом рассуждали. И здесь в этой главе перечисляются люди, которые в Слове Божьем поставлены как праведники, как герои веры. И апостол Павел говорит, что это далеко не весь список. Не достает мне времени, я мог бы еще многих сюда и их как бы истории засвидетельствовать. Но мне как-то так близко такое слово. Если бы он перечислял всех только людей, которых там в Писании он находит, и мы их также находим, но он говорит «другие». Это сон святых, это бесчисленность народа Божьего, к числу которых относится сегодня каждый здесь, на этом месте. В числе этих других находится наш брат, и он уже удостоился, он уже получил ту награду, которой шел, он достиг той цели, которой шел, и сегодня доброе свидетельство – в устах народа Божьего, да будет имя Господне благословенно. Пусть Бог поможет, друзья, чтобы в числе вот этих других, то есть наряду с теми, пусть наши дела, может быть, небольшими будут, но чтобы было доброе свидетельство. Надлежит нам иметь доброе свидетельство и в церкви, и от внешних. Доброе свидетельство, пусть поможет Господь. И когда я обращаю внимание снова на это место Священного Писания, я хочу вернуться к тому, что здесь говорится, «Вот дьявол будет ввергать из среды вас». И здесь сказано «в темницу», и говорится как бы о цели. Для какой цели? «Чтобы искусить вас». И я рассуждаю, думаю, Господи, сегодня эта работа, она просто поменяла как бы свою немножко, наверное, структуру. Потому что тогда, когда народ Божий явно терпел поношение, явно терпел насмешки, побои, явно судили, то с нами сегодня этого не происходит. Какова тактика? Как логически подойти к этому вопросу и найти себя? Давид говорит в 138-м псалме «Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое. Испытай и изри, не на опасном ли я пути. Нам сегодня так важно знать наш путь». Нам сегодня так важно смотреть на прошедших впереди, подражать им, вере их подражать. Господи, может быть, сатана куда-то вверх уже меня, и я не вижу этого.
Может быть. Я вспоминаю, когда вот пророк Иеремия, муж Божий, Слово Божье в его, написано, костях было, как огонь, и он не мог его удержать. Он хотел скрыться, удержать это слово, чтобы не говорить, потому что ему причиняли за это боль. Но он удерживал и не смог. И пошел снова говорить от имени Господня. И когда он говорил, то его взяли и, написано, бросили, опустили его в яму, и погрузился Иеремия в грязь. Сатана, дьявол, опустил этого человека, вверг его туда, мужа Божьего, того, в котором было Слово Господне, и он нес это святое Слово от Господа. Но по какой-то причине народ не желал этого принимать. И на сегодняшний день, я так рассуждая, думаю, Господи, наверное, многие из нас в каких-то ямах ввергнуты, находятся там. И да поможет Господь и Дух Святой, да просветит очи сердца нашего. Не вверг ли куда-то меня враг души моей? Может, эта яма называется интернет? Может, эта яма называется какие-то еще удовольствия, или же просто беспечность, или же, может быть, это яма какого-то обмана или лени, что не хватает как будто времени для того, чтобы открыть Слово Божье. Может быть, поверг меня туда враг души моей. Пусть сегодня проповедь брата нашего достигнет нашего сердца. Пусть достигнет, пусть Дух Святой проговорит нашим сердцам, чтобы мы увидели, чтобы мы уразумели, чтобы нам подражать в вере тех, которые прошли впереди и прошли достойно, и закончили свой путь, и закончили путь, я хочу сказать, что такой кончине и такому переходу нужно удостоиться. Это не просто так. Нужно удостоиться, друзья, чтобы никого не стеснять своими, может быть, болезнями, никому не докучать. Вот сам на своих ногах, да, там было кому помочь, поддержать, ухаживать, но, тем не менее, с колясочки он старательно садился в автобус сам. Слава Богу! Это милость Божья. Это милость Божья. И нам, друзья, нужно об этом и очень сегодня заботиться. Я как-то вспоминал, я позвонил одному из братьев, в Колорадо живет, один из старших служителей. Он уже тоже достигает преклонного возраста. И мы так с ним беседовали, потому что соединяло нас время служения в одном месте. И он говорит, а мы с женой уже давно молимся за свой переход. Давно молимся, чтобы нам на своих ногах, чтобы нам при своем разуме, то есть чтобы удостоиться, да поможет Господь, разуметь и видеть, не поверг ли нас куда-то дьявол, потому что он будет это делать старательно. Он сегодня старается любым способом, любым методом, но нам нужно, друзья, все преодолевши, устоять, дойти к вечным обителям, получить награду у Господа, чтобы здесь на земле прославлено было имя Господа нашей жизнью, нашим хождением. И то, что испытываем мы, как я прочитал послание к евреям, что другие испытали. Что они испытали? Поругание, побои, насмешки, темницу, узы. Испытали это. И чтобы, испытывая что-то здесь на земле, мы достойно стояли в вере, достойно служили Господу и оставались Ему верными, как Слово Божье говорит. И я с большим удовольствием напомню эти слова,
Последние слова в этом стихе: «Будь верен до смерти, и дам тебе венец жизни». Это слово для нас, друзья. Да поможет нам Господь. Мы будем сейчас идти в молитве Господу. Мы будем благодарны Господу за наших наставников, которые прошли впереди, за тех, кто достойно прошел этот путь. Мы будем благодарны Господу, и я лично хочу как бы выразить не то, что соболезнование, но ваше все семейство, оно было благословенно Господом, что вы имели такого отца, слава Богу. И сегодня, в этот день, хоть он может и день печали, но день радости, вы знаете, что он в вечных обителях, что он достойно прошел свой путь, он не запятнал свою репутацию, он не оступился и нигде не поскользнулся. Может, где-то какие-то мелкие детали, но силен Бог, слава Богу. Он прошел достойно этот путь. Пусть поможет Господь нам подражать, пусть поможет Господь нам служить Господу и достигнуть вечных обителей и иметь там встречу со всеми святыми у ног Иисуса Христа. Прославим Его имя, ибо Он достоин славы. Аминь. Господь, Господь наш и Бог наш, хвала Тебе, Господь. Хвала Тебе, Господь, Отец Небесный, Боже, в это, Господи, время, в этот час, Господь, когда мы предстоим, Господи Боже, Иисус, Господь Боже, в доме, Господи Боже, печаля и в доме, Господи Боже, скорби, но эта скорбь, Господь, она в радость, слава Тебе, Господь. Боже, Ты, Господи Боже, Иисус, Господь, воздвигаешь таких людей, Господь, и они сияют, как светило, Господи, слава Тебе, что, Господи, у нас есть достойные примеры подражания, Господь, в этой жизни земной, Боже, мы благодарим Тебя, Господь, Боже, благодарим. Благослови, Господь, народ Твой, благослови, Господи, все родство Божие, которое, Господи Боже, стоит здесь, которых нет на этом месте, благослови. Господи, я прошу Тебя, Боже, еще, да придут все молитвы, Господи Боже, Иисус, на память пред лицо Твое. Брата, Господи, Василия, когда он молился, вспоминая, поименно принося, Господи, всех своих детей и внуков, Господи Боже, пред лицо Твое и правнуков, благослови. Благослови все это родство, дабы они были благословенны Тобою, Господь, дабы, Господи Боже Иисус, не было ни утраты, ни потери, Господь. Благослови и дай, чтобы, Господи, всем дойти к вечным обителям, и чтобы иметь эту, Господи, желанную, радостную встречу у святых ног Твоих. Благослови, благослови народ Твой, благослови церковь Твою, Господь, дабы нам, Господи Боже, достойно пройти этот земной путь. Боже, прославить имя Твое здесь на земле. Хоть, Господи, часто мы испытываем, Господь, эти, Господи, переживания, Господь, имеем искушения, Господи, но слава Тебе, что Ты есть наш Бог, слава Тебе, Господь, что Ты вчера и сегодня и вовеки тот же, Боже, что милость Твоя, Господь, она не сократилась, слава Тебе, Иисус, что мы хранимы милостью Твоею и в заботе Твоей, Господь. Боже, мы видим руку Твою, да будет имя Твое благословенно, будь прославлен наш Бог, будь возвеличен, пусть имя Твое прославится, Господи, мы поклоняемся Тебе, Тебе, всемогущему Богу, ибо Ты достоин славы, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь.
Братья и сестры, служение наше подошло к концу. Я несколько слов только скажу несколько объявлений. Значит, хочу с своей стороны также выразить соучастие большому семейству Познюр в их этой скорби, в разлуке с отцом, с дедушкой. Пусть Бог благословит, утешит ваши сердца. Также брат Володя, наш старший пастырь, он благодаря операторам и видеосистеме, которую мы имеем, он имел возможность смотреть это похоронное служение. И он написал некоторые слова, значит, выражает глубокое соболезнение семье Познюр и говорит, что я буду всегда чувствовать недостачу, не видя лицо брата Василия в церкви нашей. Его лицо всегда было полно мира, полно смирения, и он оставил большой, хороший пример для нас с вами, какой должна быть жизнь христиан в этом мире. Пусть Бог утешит всю вашу семью, брат Володя Черниевский, пастор. Значит, перед тем, как объявим дальше, что у нас будет, значит, завтра служение похоронное будет на 10 часов. И также такая новость. Умерла жена брата Володи Иванова. И похоронное служение у нас будет в пятницу вечером здесь, в церкви. А в субботу утром будет в Adams Funeral Home в Эсволде. Мы еще объявим, скажем дальше, что как будет происходить по этому поводу. Ну, а сейчас, я думаю, что будет возможность дана всем, кто желает подойти, попрощаться с телом брата Васи. Вы сможете это сделать. Мы сделаем порядок такой. Сначала братья-служители подойдут, потом мы дадим возможность хору, чтобы хор прошел тоже, и потом все остальные. Значит, вот с той стороны вы сможете так подойти, попрощаться с братом, подойти к родственникам, пожать им руку, пожелать им Божьих благословений, и чтобы Бог утешил всех нас. Пусть Бог благословит, братья и сестры. Пожалуйста, братья-служители, подойдите сюда. Потом хористы.